В Ужгороді активісти Офісу перетворень збирають підписи проти будівництва 16-поверхівки біля Ротарі парку. За їхньою інформацією, забудовник отримав дозвіл від міської ради на будівництво там 16-поверхового будинку за вишки 47 метрів, а за площею споруда має бути як 4 будівлі. У повідомленні зазначають… Вказаний об'єкт знаходиться безпосередньо в зоні регулювання забудови першої категорії, де діють суворі обмеження по висотності згідно з законом України про культурну спадщину. Відповідно до історико-архітектурного опорного плану Ужгорода, вказаний об'єкт безпосередньо межує з історичним ареалом та комплексною охоронною зоною пам'ятки містобудування місцевого значення «Малий Галагов». Сам забудовник, ймовірно, настільки впевнений, що все вирішиться постфактом, що вже зараз заливає фундамент без необхідних погоджень. В міській раді ж заперечують наміри будівництва там 16-поверхової будівлі. Натомість запевняють, що наразі ще триває процедура погодження проєкту. Ці всі обговорення, які зараз проходять по Фейсбуку, не можу зрозуміти, хто намалював цей проєкт. Це зовсім не такий проєкт, який був розглянутий попередньо на містобудівній раді. Зовсім не було там навіть питань про 16 поверхів. Питання йшло 13 поверхів. На даний момент йде погоджувальний етап, розгляд на охороні культурної спадщини області на консультативній раді, після чого можемо, який буде проєкт погоджений і пройде експертизу, після того можемо обговорювати, який об'єкт там буде збудований.